Радецька, Комуховська, соціотехнічна біомаса, котором зараз намагаємося за кошт України надач риси якіші народовців. Не маємо з подложа правдівощі, нема націоналізму, нема народовців. Без правди не існіє жадних ані народовців, ані націоналістів. І дякую поляці полякам в сітях соціальних, які дають їм імпульс, дають їм мотив, натхнення, які надають їм відзи о потребі, де у бекетизації юж піс, права і справедливість і рівніш, власне же, кукіс п'ятнащі, який Бенденс на Майдані не потребував жадної такої убекетизації. Був нормальним чоловіком, а зараз вже потребує. Убеки теж якби потребуємо пенєжної убекетизації, щоб їх відкрито відпенджити. Власне же, відпенджити від того корита, з которого вони черпають свої форси, збит венкші форси, ніж самі оковці. То несправедливість, власне, вже податник польський, Бендонс, юж не в комуністичній Польщі, а в нормальній демократичній Польщі, краю, не повинен оплацати тих обеків надмірні кошти їх обслугування життєвого. То звичайна річ. Але ті, які займаємося деубекітизацією, декомунізацією тих убеків, і самі потребуємо декомунізації і деубекітизації. Всі право для всіх. І критика, і контроль теж повинен бути для всіх. Бо то не тільки деубекітизація, а то є ще шатан, погарди, які влажі в тих контролерів, тих убеків, яких ми, сполечність, як польська, рівніш, як і старі оковці, які позастали ще живі, які, може, щось доброго оповідали, не тільки пропаганди, а щось виділи, не тільки такі були, ну, які слушонці ще жовнежі, а жовнежі з відзом, які могом знаєм не тільки ідеологічні речі, а відзом геополітичні. Знали геополітичні і приказали своїм дітям, які теж зараз мислям знаєм щось відзе геополітичним в стосунках, там, наприклад, України і Польщі. І вони то могом підтвердити, що треба обекетизовувати цілий час всіх, які були це мовим. І на ілі то стосується для всіх, то теж треба бачити і на мої штандари, чи нема під ковнежем under overcoat під пальто, чи нема якийсь там погон, ознак убецьких, люб'єший якийсь. А я би не почив на другому Речі Посполіте, на жонт лондинський, чи вони не мали таких штандарів сталіновських, убецьких. Почими єден на другого, на ренце, чистощі. Ну, Веля повір, що та то було давно, по це то кому-то потрібне. Ну, власне ж, кому-то потрібне, коли то, що було давно, використовуємо зараз. Чи, які називаємо себе правіцем, лівіцем, середніцем і решта. Чи, які не зділи з душі своєї убиковські мундури, а юж заложили овечі шкури і провадзом геополітики. Бо то тяло, то життя, то істота теражнішої Польщі. І для того та теражніша Польща повинна дбати о своїй пришлощі і знати, о цьо вальчить, пшичів кого. Для того, речі тим же, колеги в сетях соціальних пишемо, що ну, операція «Вісла» то таки було запобігання жежям бандеровців, уповців на теренах польських. А що вони там робили на теренах польських? Вони що? Окупували польські, вони що? Вторгнули ще там, на терени польські. Любельщини, Безчади, Пшемишль,
трошечки там замощі. Вони що, вторгнулися, окупували польські, так, в свої часи? Ні, то власне ж там, чи поляці в теренах, точніше, українських мешкали, так само і українці мешкали в тамтейших українських теренах за Речі Посполіти, на теренах Польщі. І були тортуровані, були вивезені стонд, депортовані, палені, бандитеркою польський, ну, поляці, що були, так, мовили по-польську. Були дуже окрутні, бо дружали, дуже дружали від страху, що та бандитерка вщут в Польщі і зайде їх і заб'є, замордує. Которая была попирана, вспирана навіть костелом, который приел, как не до давних пор, правильно стал ОНРовским. Поганська ОНРовским. Драпывание в костелы с флагами дуже вонтпливого значения. Якісь иероглифы, якась бздета, там фаланги, якісь там поганські отзначення наших, то наші, хрещанські терени. Як для поляків в Україні, так само і, ну, я мав на увазі духовне, spiritual area, терени, а не границі там, є щось. І, власне, вони мовили, щоб не було тих мордів, то комуністів взяли і зробили операцію Вісла, відсепарували України від поляків. От польські, щоб один другого не вимордовивав так окротні, мільйон тищенців, мільйон мільярдів, офіар. Так повіджав комуха Евка Сімашка Обецька, так повіджав комуха Ісакевич, о котором мовила Анна Валентинович. Так повіджали. Ну і власне ж дінки і тим полякам, які таке мовив, що вони є, що не виросли з тих штампів пост-убиковських. Посткомуховських. А ми ж виросли. Ж віємо з нами, там правда. Виобразьте собі. Такі морди, окропні. Мільйони сетки тищенці, тортур, вимишлених на Луб'янці, на Луб'янці в Кремлю. І приписані для українців. Ну, допустимо, то було, так? Зненавидження. Тотальне, де не споткав поляка, польки, дечі, зґвалчив, на плот їх повісив і флагом бандеровським, там червоно-чарним, зержнув ще. Гдиби то таке було, то би він, вольнощ і неподлеглощ, і АК, армія Краєво-Польська, кіди комухи пшишли і зробили там Вісла, операція Вісла, то і аковці, і він взмодлили ще, як чи крулі принесли дари свої, зложили би свою бронь, принесли і повіджали. Комухи, єрузельські, ви наші збавічелі. Дінки, дінки, барза, що ви тих резунов, що ви тих нелюдій отсепарували від нас. Тераз ми свято разом з комунієм, нація, до пшоду, товажиші, до пшоду бенджеми. Іщ і жич, курди. Натомість, як ми віджимо, історичні, була операція «Він УПА» під Хрубішовим. То що то було? Причив комуністів. Не за комуністів. Не для того, щоб комуністично утверджилася комуна. І тотальне звичайство комунізму. А наоборот, за що вони вальшили, кіди? В 1943-1944 року вальшили один против другого, уповцы и оковцы. За жемі, так? За то, щоб не вимордовували людність одна другом. А через що були те морди? Чия влада була в Польщі? Власне ж польська, друга Речі Посполіта, яка почала вимордовувати українців, які балися, які просили помоці, от були кого? З'явилася ОУН. Не барза там та ОУН колаборувала з тими, там, з німецькими баржі відділами, а уповці повіджали, ні, бенджемо за вольном України і против німців, против совєтів вальшить. А ще і против поляків, які були разом з совєтами, ченщом, а ченщом були разом з німцями гранатової дивізії.
О. І так до вальчилища, вже хоп, приїхали. Конець вальки, злащ, комунізм. І зараз що? Вони мовлять, вже ви нас, курде, так аж так мордували, вже ну то неможливо, щоб сидіти разом з мордецем і вальчити разом з мордецем, ще в комуністів. Але такі пошли вальчити, значить, любскала тих, тей же Волинські, була не на аштиле роздвухана, як роздмухана комухами і тиражнішими посткомухами, убиковськими ноженджами, тільки в правіці, в мундужиках правіцових курди. І кіде допущить же він, вольнощ і неподлеглощ, у которых потом уж 40 чудовых ружных лятах были трохи смешны такие, ну, хасла. Ну, добже. Они пришли, люб, оковцы пришли до, ну, він, акад, поляцы пришли до украинцев, люб, украинцы, уповцы пришли до, кто там с ними домавялся, то уж же невядомо. И поведели же, ах, лопацы, ну, ич азро, един другому, ах, хлопаці, бидляці, скурві сини. Цо, до вальчилища, же чия тара польська? Ха, я вім, комуністична. А чия повинна була бути наша польська? Тут і терена наша, а чи українська? Ні, наша українська. Ні, бо ви не можете, щоб українці разом мішкали, бо те ото крев брудна там для поляків лічили, ти бздури такі антихристиянські. А чи, ну, курде, всіх убив. Але зараз, ну, що там гадач, ну, нема польські. Зараз вальчимо, як на тилі, на ілі можна. Хоч соч представимо святу, вже оцо ж ходжі. Нації польські і українські. Бо юж нема і не нації, юж нема і не теренів, юж нема і не польські, і не України. Сам тільки комуністичні жонди ЗСРР і тиля. Для того ідемо вальшить не за терени ділійонці України і Польські, не, бо ктури не могли поділити через погарди. А українці питаємо, ну так, я сугерую фабулярно трошечки. Самі розумічі, українці питають, а що польська пове, то а що ви польське, що ви поляці поведете тому жонду лондинському, за жонце, пшевуцу вашему, що ви покажете? Поляці мовлять, зараз, то о, що покажемо, до чого вони нас допроводили, до знищення Польщі, а так би була Фінляндія, як то ще так, там терени страчили би. Тобто була б незалежна Польська, але без тих теренів, які б дали надалі комухи. Для того і жонт лондинський повідав, що заставче ж то, спокою, ж ну, не бенджі тієї Польські, тієї неподлеглої, а другі ж, посполіте, тієї шляхетської, там решта. Бенджі комуністична Польська, але через мільйон лят бенджі якась там ж неподлегла, бо кедич там жонт комуністичного дейджі, кедич там, так, гадання на каві. І на стомпі Речі Посполіта юж є найясніше. В ктуром бендом вінні всі опроч поляков. Але бендом юж терени для Польщі. Засідлене ким? Поляками? Чи біобидломасом пострадєцьком? То теж велике питання. Для українців і для поляков, для він, для АК було 40-х лятах. Хто бенже жив на тих теренах? Біомаса пришідльона, причепьона там, люб поляці, от ктурих не позостало ще праві ніц духа пропольського. І так, щедзом собі, ну, фабулярні, щедзом оковці, віновці і уповці. І споменче їх біже. Ну, не таці щедзом, таці юж давно гдєсь. На комуністів працюємо, 46-й рок, 5-й рок, їм по домах, так, учачи, всіх ваше бенджі, давайте, здавайте бронь. То звикли люди, то звикли жовнежі, ну, не можна їх вінити. Їм повідали, що, ну, як войську в Раджецькому, що там, так, мгура, там ляс. Там з тієї сторони французі нападаємо. З тієї сторони не німці чи влоші,
не повинен там, напевно, але капіталісти нападають. Треба зайняти там оборони, там, там. Курди. Це ж якісь там ладунки подложать, як переділи, то військо, то хорокомуховське створення. А вони в той час ю ж там чимали в банках пінензи свої. А ми того не відділи, бо знали тільки о рублях, курди, з джева, які посипали ще в дефолті. Ну добре. І так само щедом в долгу українці, націоналісти і польці, націоналісти, і гадаємо. Курди, зараз я розумію, хуй з ху, як нас вробили, тен жонт курди лондинський, дякі ми були глупі, я перділя, але того не можемо мовити, бо ціла ідея, ідеологема, ціла верховенство тої польської народової, польської національної зникне, бо люди не люблять глупків, не люблять, коли вони страцаем, когда они выглупяемся. Они любят уже там 100% всего, что было сделано, то всё на добре. И так щедом же. 15-та рочница, курде, Звёнску Радзецкего, ЗСРР. Мы полечали на летавцах, как полечили на шибовцах. На 15-м рочнице. Летали на параде. Сталин, там все были. Жонди, чи комуністичний, ГУЛАГ, ми поїхали на парад до ГУЛАГа, на який той ГУЛАГ, потім Гітлер напад. Він не напад на святих, курди, кров комуністичних, а напад на ГУЛАГ. Там, де було знищено білорусинів, поляків, стотищенців, чи 98-му року, українців, інших, татари і решта, національності. 80 мільйонів. А поляці поїхали там лятати разом з тими комухами на 15-му річниці, бо звичайці суду над Віслом, курди. Ну і літали, долітали ще до 69-го року. А як ми вас випензали, як ми вас палили, я це не пам'ятам. А це робила дивізія Галичина, Галіція. Вона та дивізія Галіція, Галичина, СС, там пишу, ну потім вже не було СС, власне ж. Вона нищила, знайдувала разом з Вермахтом. Не за жонжі СС, там же жадне, навіть Фольксдойче, праві не мали достемп. А була в Вермахті, нищили радянському партизанки. Ктура разом з поляками вальчила пшечів українців. Ктури вальчили за свої терени, щоб їх поляці там не винищали. Людність цивільним, окрутні, палили живцем і решта. В долки жуцали в півніці гранати. Хоров. І так уповці бронили своєм людність українським на польських теренах. І от вони щедзом і мислям, по це то було всістко. Хто-то нас вробив? Ну, друга РП, Рищ Міглий. На самому початку пан шановний маршалок Пілсудський. А зрештом, де ми ще діми зараз? Ні вдома, ні зі своїми бабичками, ні за своїми дівчинами. Не п'ємо млека своє, купуй польське. А тільки ще діми і бігами зараз винішами тих, з ктурими кедещ, ктурим кедещ увяжили, що вони оброням нас від вас, уповців. Комухи оброні, от вони оброніли, що зараз уповцями щедіми і вальшими пшечів комух. О, курди. Так що тен бялий кшиш при дрозі, не пам'ятаю ж, хто під ним шпі. Он не пам'ята, а курди піс пам'ята, так. У ктурих, як і у звиклих людей, роснув і били у Биковські пли, і вираста погарда. Чи пам'ятаємо, так? Власне же, то пам'ята барджі терас маніпуляція і соціотехнічне здрадєцтво, здрайство. Під відоким овечок, скур, ктури намагаємося зробити декомунізацію, деубекетізацію. Бендонс, повтажаємось. Те самі помилки,
które i doprowadzili do tego ubectwa, ale które i przyniosło i tereny для Польщі, але то для комуністичної Польщі, для біомаси. Бо поляці сопочили, як і українці, теж уповці, які праві шістці потім здрапнили, ну, учекли, ну, по своїм гінанч. За границі вже юж нема той Польщі національної, а сам тільки радєцька, комуховська, соціотехнічна біомаса, którą teraz namagałem się za koszt Ukrainy nadać rysy jakichś narodowców, jakichś tam nacjonalistów, nie mając podłoża prawdziwości, nie ma nacjonalizmu, nie ma narodowców. Bez prawdy nie istnieje żadnych ani narodowców, ani nacjonalistów. Bez prawdy to tylko biomasa socjotechniczna, KGB-ska, NKWD-ska, ubykowska, radziecka i przekręcona lewacka. Niestety. No i tak sobie siedzą w dołku okowcy, upowcy, palą tytoń. Janek pyta u Stycka lub Stefana. Słuchajcie, czy wie kto, po co nam tą operację Wisła zrobili komuchy? Czy ktoś wie? No, właśnie, żeby jeden drugiego, kurde, nie rżnęli, nie wyczynali. Stycko mówi, że kurde. No tak, hakowcy, a kurde, byli sprawy. Kurde, deportacja, wypędzania, po jakich szan, kurde. A ten Stycko mówi, no właśnie, że po ten szan, żeby my nie wyryzali tych szlachtyc, bo one, kurwy, продавали нас в московські кайдани, щоб врятувати свою дупу. Для того і вирізали. Але, курди, зараз вже ніц не поробиш. Розділили, щоб разом зараз зрозуміли щось, не вальчили проти комух і не достарчали комухам криваві дні. І щоб виховуються, що зараз біомаса в Польщі, бо нормальні навчителі національні, пронаціональні учекли. Була та біомаса патерналістична до такого стопню, щоб віжила всьому, що мовить еліта і привудці від комуністичних, від царських і до теражніших були ким, чи привудці не були, треба їх справдзати в чонглі. Як Порошенко теж мовив, а пшишет вийшло, що те здрається і страшно окропний корупціоніста, спшидавця, який втлук в може крві всіх чі, які були на Майдані добровольчі батальйони, він їх впенджив в котли, і там вони згинили. Для того курди і зроблена та операція Вісла, щоб біомаса позоставала ще назавше біомасом, безвольнощовим, а тільки через погарди, яка убіра, заклада вольнощовим сельветки і мундур вольнощі, і добре-добре хасла, сетки-сетки хасел, під сподом яких щеді той самий Кремль та сама убиковська маса, здрадчицька, антипольська, антиукраїнська маса, яка учить поляків, щоб вони були такі, як це, то Кремль, люб Левацька, Унія, щоб опроч пустих гасел комуховських, а зараз і пустих гасел, гасел пінкних, але під яким укрита погарда чистої води, щоб та біомаса тим жила,